Заїхав 6-й гольфік на обслуговування. Трошки стукав лівий супорт. Зняв я супорт. Дивлюсь, щось не то. Явно щось не то. Колодки Метеллі, якщо що, фірма. Колодки хтось перегрів. Ця ще ціла. Ця колодка, метал відпав окремо. Це потріскало, відірвалося окремо. Це ще добре, що машина приїхала, це нікуди не вилетіло.